усім мирного і теплого літочка бажаю я, Марина Полончак, на каналі «Сімносвята». І сьогодні наш вітальний ефір полине до Тернова, ще на Тячівщині. Бо сьогодні вітання линуть для дорогого брата Магула Володимира. А щиро хоче привітати вас ваша дорога молодша сестра Марія, яка від усієї душі хоче побажати вам справжнього життєвого успіху, жити у міцному-приміцному здоров'ї і тільки примножувати усе найкраще у вашому житті. Нехай не буде негараздів і бід, а натомість тільки суцільне людське щастя, гармонія, любов, достаток, радість від кожного дня. Нехай улюблена справа приносить задоволення, ну і, звичайно ж, достаток. Здоров'я з роками ваше тільки міцнішає, а любов рідних завжди теплом відгукується у вашому серці. Я вдячна долі, що подарувала мені саме такого брата, каже вам сестра. І дарує з любов'ю пісню від усього серця. Для тебе, мій брате, цю пісню я серцем співаю. І я знаю, що де б ти не був, знай, що ти у душі моїй завжди.